відсутня і совість у деяких правоохоронців-здирників. Слідчі Державного бюро розслідувань встановили двох хабарників. І не кого-небудь, а співробітників Служби безпеки України, начальника сектору контррозвідки управління в Запорізькій області і його підлеглого. Вони вимагали від іноземців, які законно перебували в Україні, $2000. За це обіцяли не скасовувати посвідок на тимчасове проживання та не направляти інформацію Державній міграційній службі.